Біля міського управління внутрішніх справ вишикувались бійці. Їхні обличчя сповнені мужності, а в очах – сталевий блиск. Командир дає останні вказівки, і солдати готові відправлятися обороняти батьківщину. А впевненості й сил їм додає тепла підтримка криворіжців. Ми прийшли підтримати морально і матеріальним планом. Привезли ми для наших бійців теплу одежду, хотим їх провожати, руками махати, щоб у них був моральний дух, щоб вони знали, що ми з ними завжди були, будемо і будемо їх підтримувати. Для повноцінного виконання обов'язку бійцям необхідне належне спорядження. Криворізькі бійці забезпечені усім необхідним – теплими речами, спеціальною термобілизною, засобами для обігріву в польових умовах. Українці вважають їх своїми героями, вороги називають – кіборгами. А командири переконані у їхньому бездоганному військовому вишколі, бо вчили бійців якнайкраще. У зоні АТО перед ними постануть непрості завдання. Задачі, які перед ними ставляться, зв'язані з підтриманням порядка при, можна сказати, навіть фронтовій зоні, забезпечують проводку воєнних грузів, гуманітарних грузів, підтримують надлежащий порядок на прилегаючій території Дніпропетровської області, Донецької області. Відповідно, всі, як і предыдущі структурні підрозділення, пройшли необхідний курс підготовки, знаходясь в розположенні. У лавах мужніх чоловіків – тендітна жінка. Однак і характером, і військовою вправністю вона не поступається своїм товаришам по службі. Марина працювала оперуповноваженою, а нині у числі добровольців відбуває на схід України. Какие-то навыки нужно передавать младшим, учить. Ну, воевать женщина изначально не должна по природе своей. Ну, а кто, как не мы? У каждого свой патриотизм. Один патриот своей страны, один патриот своей семьи, один патриот своего города. Каждый из нас патриот. Ну, вообще мы украинцы. Поряд із солдатами – їхні близькі. Лишається 10 хвилин для прощання. І час по машинах. Провожаю свого чоловіка, дуже переживаю за нього. Ви знаєте, рішення приймалося дуже швидко, навіть не було ніяких роздумів, іти воювати чи ні. Він в мене людина, патріот найперше України, українець, щирий українець, який любить свою батьківщину, який вболіває за неї. Побажаю, щоб хлопці повернулися, що могли. Удачі їм.